Сегодня Украина установила абсолютный рекорд 2021 года по числу заболевших за день – 15 850 человек. И вы знаете, до общенационального рекорда за всю историю пандемии не хватило совсем немного – только 444 человека. А вот таким покрасневшим выглядит карта Киева. Еще вчера мы встретились с заместителем мэра, а буквально за ночь ситуация ухудшилась и по стране, и по Славутичу. Дійсно, ситуація змінюється щодня, як і по всій Україні, як по Київській області. Дійсно, ситуація змінилася по місту Славутичу. Ну, більш за те, сьогодні відбулося позачергове засідання обласної Київської комісії з питань екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і з урахуванням стрімкого збільшення кількості захворювань серед населення Київської області, збільшення кількості випадків, коли потрібна госпіталізація, обласною комісією, комісією регіонального рівня прийнято рішення про запровадження з 0 годин 21 березня по 0 годин 9 квітня додаткових обмежувальних карантинних заходів. Це стосується і проведення всіх масових заходів, спортивних, культурних заходів. Вони для проведення заборонено. Заборонена діяльність басейнів, заборонена діяльність суб'єктів господарювання у сфері громадського харчування, тобто робота кафе, барів, крім роботи на замовлення. Також обмежена діяльність і торгівельної мережі, залишаються працювати лише магазини, які реалізують так продовольчу групу товарів. Також заборонено в цей період відвідування здобувачами освіти, закладів освіти, крім дошкільних установ і крім учнів перших, четвертих класів. У нас канікули з понеділка, якраз так, а після канікул учні 5-11 класів продовжать своє навчання за дистанційною формою. Дійсно, і збільшилась кількість захворівших в місті Славутичі. За останню добу ми маємо 38 нових випадків, коли славутичани захворіли. Якщо вчора в лікарні перебувало 17 осіб, які були госпіталізовані, то сьогодні це вже 22 особи. І перебіг захворювання, він, як правило, набагато складніший, ніж в першу хвилю. Рішення комісії є обов'язковою для виконання на всій території Київської області, для органів місцевого самоврядування, для всіх підприємств, установ, незалежно від форми власності. Тобто і в Славутичі також будуть запроваджені обмеження комісією, яка сьогодні також відбудеться. Що на сьогодні вживається для того, щоб справитися з цією ситуацією? Ну, по-перше, лікарня наша забезпечена киснем в достатній кількості, забезпечена ліками. Прийнято рішення про збільшення кількості ліжок у ковідному відділенні, де лікують пацієнтів, хворих на ковід, вдвічі, із 30 до 60 ліжок. Зараз ведеться робота нашою лікарнею для того, щоб збільшити кількість бригад із 4 до 6 бригад, лікарських бригад, які будуть працювати із хворими на ковід. Це те, що на сьогодні вживається. Але, звісно, що все залежить від кожного з нас, від кожного славутичанина, наскільки ми відповідально поставимося і поведемо себе в цій ситуації, зменшивши контакти. Ну, просив би відмовитись від традиційного рукостискання при зустрічі, тримати безпечну дистанцію 1,5-2 метри, мити частіше руки, користуватись дезінфекторами. Тому що ситуація дійсно загострюється по всій Україні. На превеликий жаль, це не поминуло і місто Славутич. З протоколами засідання чрезвичайних комісій подробно ви можете ознайомитися на Фейсбуці міської ради.